Демонтували реліквію старого парку у Тернополі. За рішенням сесії міської ради бронетранспортер БТР-60П передали державному науково-технічному підприємству «Промінь». Його використовуватимуть як муляж для проведення конструкторсько-випробувальних робіт із модернізації ходової частини бойових машин. Цей взірець бойової машини передається на потреби Збройних сил України тимчасово. Передбачається, що тернопільські інженери та конструктори опрацюють нові технічні рішення, які дозволять підвищити ефективність бойової техніки. Це у нас на передовій досить багато БТРів 60-х. Це один з них. Він нам необхідний для того, щоб спробувати змінити деякі конструктивні можливості. І після, як кажуть, його відновлення ми направимо цей БТР в війська. Саме звичайний БТР просто є звичайний шаблон технічних умов армії, який передбачає, для прикладу, два газоновських мотора поставити. Ми хочемо змінити цю думку і поставити один. І бажано не бензиновий мотор поставити, а й дізельний. Якщо машина буде гарно працювати, відповідно, ми можемо рекомендувати нашим Збройним силам переходити з бензинових газоновських моторів, які виробляються в Росії, на дизельні мотори, як кажуть, не будемо годувати ворога.